Оджі. Дай 5. Усім привіт, з вами Уляна. У кожної дитини був момент, коли вона хотіла домашнього вихованця – кошеня чи цуценя. Але не всі батьки готові покласти на себе темне малечу таку відповідальність. Його ж потрібно навчати, годувати, кожен день за ним прибирати, вигулювати та дотримуватись режиму. Та щоб задовольнити цю забаганку, на допомогу нам приходить іграшка Майфазі Френдс. Моджі – милий лабрадудель, рудий пухнастий пес. Лабрадудель – це не вигадане слово, це справжня порода собаки. Метис лабрадора-ретрівера та пуделя, який використовувався як поводир та в терапії тваринами. Дуже корисна порода. Моджі не займає багато місця, його довжина 40 см від носа до хвіста, та він принесе неймовірну радість в ваш дім. Але це не звичайна м'яка іграшка, а інтерактивна. Вона навчить дитину, як поводитись зі справжнім вихованцем та доглядати його. Пес вміє розпізнавати 10 голосових команд українською або російською мовами. Вам лише потрібно назвати ім'я. За замовчуванням це Моджі. Пес поверне голову, слухаючи, та потім сказати саму команду. Моджі, захищати. Моджі, голос. Моджі, лежати. Також милий лабрадудель любить, коли його хвалять. Моджі, молодець. У Моджі є розумний нашийник з екраном, який покаже нам, як пес себе почуває, що він хоче або відчуває. Якщо фон синього кольору, то пес щасливий. Фіолетовий – він щось хоче, і там є підказка. Та якщо червоний – Моджі потребує вашої уваги. А ваш обов'язок як власника – робити вихованця щасливим, адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Окрім голосових команд, Моджі взаємодіє з вами за допомогою спеціальних карток. Для цього на його нашийнику є датчик, який може зчитувати інформацію з тильної сторони карток. Усього їх в комплекті 26, поділених на категорії. Догляд, де дитина зможе піклуватись про основні фізіологічні потреби собак, помити її, вигуляти або вкласти спати. Смаколики – це ласощі, які так люблять вихованці. Ігри піднімуть настрій та активність. Команди, так само як і голосові, будуть тренувати собаку. А також їжа та вода. А ще Моджі вміє реагувати на дотик. Його можна гладити по голові, спині, правій лапі та обох щоках, щоб він виконував різноманітні дії. Давав лапу, щось просив, гавкав, лягав чи сідав та інше. Та взагалі вів себе як справжня собака. Для того, щоб гра була ще більш цікавою, у комплекті є миска для їжі, грабінець для догляду та мотузка для гри. Не забувайте розчісувати вихованця, щоб він завжди гарно виглядав. Щоб грати в перетягування мотузки, потрібно просунути м'ячик в пащу Моджі. Пес розпізнає іграшку та почне намагатися її забрати. Для того, щоб Моджі ожив, вам потрібно буде спочатку купити 4 батарейки типу С або LR14. Вони в комплект не входять. Майфазі Френдс Милий Лабрадудель – це гарний варіант домашнього вихованця для вашої дитини. Він навчить її відповідальності та основним моментам, які важливі у догляді за домашнім улюбленцем. Це майже справжнє цуценя, яке принесе радість у ваш дім. Посилання на такого песика ви можете знайти в описі до цього відео. Ставте йому лайк, підписуйтесь на канал. З вами була Уляна, усім до побачення!